И что ты от нас пішла? Не залишила нас. Ми з батьком як оті сироти тепер. Той день я Танюшу побачила, як вона виходила, як вона поїла, як накрасилась, як оділа нове плаття. Я пішла на роботу. Таню провела, я завжди, як вона йде, я завжди з балкона виглядаю. А потім пішла на роботу. Потім перша сирена була, вона мені подзвонила. Я не пам'ятаю час, я не пам'ятаю. Я кажу, доця, ти виходила? Ні, не виходила. Кажу, виходь. Потім ми то сидимо і взрив. Сирена. Там бах і взрив. Так все задриготіло нас. Я вискочили, бо вікна у нас великі. Вискочили в коридор і почала набирати Таню. Визов ішов. Трубку не брав ніхто. Я вийшла, людей питаю, де зрив. Хтось сказав, на дарма ще, я так уже йду. А потім хлопець на велосипеді їхав і каже, МСТО. Я на місці бігла, не знаю, я не могла добігти. Там дим такий йшов. Коли я прийшла, ніхто туди не пускав, там було все загорожено. Огонь такий був, що телефон ще деяке время ще дзвонив, а потім визов ішов, а потім уже перестав. Усі больниці почали біжати, і Горьок, і друг його, і ми з батьком. Не знаю, часа в три ми додому приїхали. На другий день встали, теж пішли до Амстора. Потім кажуть, якусь когось там привезли, якусь дівчинку, ми бігом в больницю поїхали, не наша. Ну, і всі, хто кого знайшли, сказали, всіх узнали, всі живі, ті, що їх знайшли там. А Тані не було. Потім ДНК, мене взяли з Києва, привезли ДНК, дуже сильне якесь там, воно одне тільки в Україні. То зробили ДНК, і потім аж у п'ятницю, це понеділок зрив був, в п'ятницю слідуватель подзвонив. Ми пішли в поліцію, а він фотографії показав, як Танюша, тіло 99,9% ДНК зійшлося. Вона так лежить, і так, не так, а просто лежить, і так ножка отак зігнутенька. І вроді так просто попала, і все. Ну, череп знесений тут вверх. Все обгоріло. У нас сміх завжди був вдома, була весела дитина. Любила життя. Мені допомагала, каже, мама, будь вдома, не йди. Як щось так говорить, там давлення, яке не йди. Будь вдома. І ручками моїми була, і лизами, бо щось в іголку не попаду. Ниточку вона мені, давай, мам. Їй було 22, 28-го от вона народилася августа, чи червня, серпня, 28 серпня. А 27-го загинула. Два місяці не дожила. До 23. Так. Ігор казав, готував там їй освідчення. Хотів освідчитись на день народження. Ну так, і не встиг. Ось цьому фото Танюші 22 роки. Це її співробітники подарили квіти. І сфотографували там недалеко від її робочого місця. Це іменно день народження вона. Може за тиждень, може два. Вона каже, мама, мені такий сон страшний снився.
а я кажу, доця, утром не розказуй, потім розкажеш. І вона каже, що летить самоліт, і огонь, і я в огні. Це четвертий клас, це вона в четвертому класі. Вона середньо вчилася, ну, в школі вона була послушна дівчинка. Така, трошки, може десь бешкетуватенька, трошки всяка. Це ось в лагері вона в Сонячному, 3 роки їздила. Номиком називала, бо я була маленька, вона каже, ну. І мені так не вистачає цих слів. Коли я на кухні сиджу, і завжди мені кажеться, що вона заходить. І не віриться мені, вона все це як один день. Вроді десь вона поїхала. Чи пішла. Бо тому що ми не бачили її в цьому домовині, не бачили. Нема того дня, щоб я не плакала. Нема того дня, щоб я свічечку не запалювала і не читала, чи наші не просила. Про царство небесне.